З наступного тижня на базі РНБО має запрацювати Центр протидії дезінформації в Україні. Про це заявив голова Офісу президента. Андрій Єрмак анонсував, що до новоствореного органу увійдуть міжнародні партнери. Деякі підрозділи працюватимуть і при міністерствах. Усе, аби нейтралізувати вплив інформаційних атак і закидів проти України з боку Росії. Штаб центру відстежуватиме в соцмережах та медіа антиукраїнську діяльність. А згодом, якщо це буде потрібно, передаватиме дані до правоохоронних органів.